Я народився в невеликому провінціальному містечку, в якому я прожив перші 12 років свого життя. З цього віку в мене залишилось не дуже багато яскравих спогадів. Але одне з них не виходить в мене з голови навіть зараз, коли я вже студент. Сім'я моя була, так би мовити, стандартна. Мати продавчиня в невеликому продуктовому магазині, тато військовий. І часто він від'їжджав у відрядження. Так що я був на самоті більшу частину цього часу. При цьому я не був оторвою. Домашку зчив відразу після того, як прийду додому. Наводив лад в квартирі і іноді лягав читати або виходив гуляти з місцевою дітворою. Час ми проводили досить спокійно. Максимум, на що ми були спроможні, це бігати по гаражах. Все змінилося після того, як в наш клас перевели хлопчика, якого звали Толік. Його можна було сміливо назвати крутим. Він завжди модно вдягався, не слухався дорослих і взагалі був бунтарем, за що його одразу полюбили усі дівчата класу, а хлопці захотіли з ним товаришувати. Як виявилося, його сім'я переїхала з великого мегаполісу в зв'язку з підвищенням батька, і оселилися вони в квартирі на 2 поверхи вище за нас. Толік чомусь обрав друзі саме мене. Можливо, щоб здаватися на моєму фоні ще крутішим, або через те, що ми були сусідами. На жаль, я не знаю. Але вже через місяць я спробував свою першу цигарку саме в його компанії. І ось, в один чарівний недільний ранок, до мене в двері постукали. Мати була на роботі, а батька в черговий раз відправили на навчання. Я був вдома на самоті, тому відчинити довелося мені. На порозі стояв Толік із загадковою посмішкою і відразу нахабно увійшов в квартиру. Закривши двері, увійшовши на кухню, де сидів вже Толік, він почав мені розповідати про закинуту будівлю, про яку він дізнався від старшокласників і сказав, що якщо я хочу, то можу піти з ним. Недовго думаючи, я погодився, бо все одно в квартирі було ловити нічого. А коли я ще й уявив, що Толік розповість усім, що ми ходили в таку подорож разом, то стану дуже популярним. Зібравши рюкзак і взявши з собою батьківський ліхтарик, ми вийшли з дому. Вже збиралися вирушати, як Толік побачив Вітю, який самотньо сидів на лавці в кутку двора. У нього, як я знав, з головою були якісь вади. Він був старший за нас на 2 роки, пухкий та високий. Він був з тих, про кого скаже, що він навіть комахи не скривдить. Толік скомандував Віті, щоб той йшов сюди, та поки той підійшов, сказав мені тихо: «Давай його візьмемо з собою, поглузуємо». Я погодився, як погодився і Вітя. На його обличчі одразу з'явилася широка посмішка. Раніше його ніколи не кликали з собою. І ось втрьох ми вирушили. Йшли ми досить довго, пройшли приблизно половину міста і нарешті вийшли в районі, в якому я жодного разу ще не був. Потім повештилися приблизно півгодини по незнайомим вуличкам, ми вийшли на пустир. Тут нас зустріла недобудова. Висока, 9-поверхова бетонна коробка стояла поросша високою травою і завалена сміттям. У цей сонячний день темрява у вікнах виглядала зловісно. Обійшовши будівлю, ми виявили, що прохід завалений дошками та іншим будівельним мотлохом. Ми відшукали вікно, біля якого була купа цегли, за допомогою якої ми і залізли всередину. Будівля виявилася не такою похмурою, як я гадав спочатку. У вікна потрапляло тепле весняне сонце, за вікном співали птахи та їздили автівки. Похмурі думки зняло як рукою. Вітя почав хіхікати і бігти з кімнати. Йдучи з ним, ми вийшли до сходинок. Піднявшись на верхні поверхи, ми почали досліджувати квартири, придумуючи забавні історії про людей, які там мешкали. Грали в хованки, розглядали матюки на стінах. Потім вийшли на дах, звідки відкривався шикарний вид на ліс, який розкинувся за галявиною позаду будинку. Просиділи ми там до вечора, в розмовах та сміючись. Задавали Віті усілякі дурні питання, на які він не міг відповісти, і ми сміялися з цього. Причину сміху він не розумів і реготав разом з нами, від чого нам ставало ще смішніше. Стемніло несподівано швидко. І коли ми почали спускатися, без ліхтаря в порожньому будинку було зовсім нічого не побачити. Вже коли ми майже вийшли на вулицю, відчув похлопування по плечі.
Толік звернув мою увагу на те, що в закутку біля заваленого входу є відкриті двері, які вели, на його думку, в підвал. Ось куди б мені не хотілося влізати вночі в покинутому будинку, так це в підвал. Але ще більше мені не хотілося здаватися боягузом, і я сміливо погодився увійти всередину. Вітю взагалі ніхто не питав. Він, як слухняна собака, йшов за нами, куди би ми не вирушили. Так, це дійсно виявився підвал. Величезне приміщення, в якому не було ніяких слідів перебування людини. В цьому приміщенні неприємно пахло, таким запахом, який я чув лише одного разу. Так пахла мертва кішка, яку я нещодавно знайшов з друзями. Трохи походивши по приміщенню і вже зібравшись на вихід, ми почули топіт в дальньому кінці кімнати. Зглотнувши ком, який підійшов до горла, я подивився на Толіка, який почав йти в бік звуку. Ми з Вітій вирушили за ним. Пройшовши метрів 40, ми побачили, що біля стіни були важкі металеві двері з навісним замком, який знаходився на підлозі. Двері було відчинено. Сказавши хлопцям, що я йти туди не збираюся, та вже розгорнувшися для того, щоб піти на вихід, але в спину почув презирливе цикун і кроки Толіка, який вихопив мене ліхтар. Без світла йти було не варіант, а відбирати ліхтар у Толіка було ще страшніше. Тож я спробував виставити свою спробу панічної втечі як жарт. Увійшовши всередину, ми виявили кімнату з високою стелею. Відчувався неймовірний сморід. Запах був таким, що різало очі. У дальньої стіни ми побачили якийсь рух, але ліхтар не діставав до того місця. В темряві ми змогли розгледіти лише силует. Ми повільно, не зводячи погляду з того місця, пішли на рух. І чим ближче ми підходили, тим менше нам здавалася істота, яка сиділа в кутку людиною. Кожен крок, який ми робили назустріч, розкривав нові відхилення. І як миша, яка йде на смерть в пащу удава, так і ми не могли навіть зупинитися. Підійшовши досить близько, ми змогли розгледіти істоту повністю. Воно сиділо до нас спиною, і було настільки високим, що навіть сидячи було вище зростом за будь-кого з нас. Волосся не було ніде, а на його спині були глибокі шрами, і виступаючи через худорлявість ребра. Істота розгорнулася до нас. Його чорні очі врізалися в нас здивованим поглядом. Рот в цей час щось пережовував, і по підборіддю стикала слина та кров. Обличчя його було майже людським, якби воно не було таким витягнутим. Ми застигли на місці. Я ніколи не міг подумати, що людина в критичній ситуації може просто взяти і змиритися своєю долею, навіть не спробувавши хоча б втекти. Але ноги не слухалися, а очі, не закриваючись, дивилися в бік небезпеки. Істота видала рик і на повному ходу помчалася до нас, перебираючи своїми довгими, худими і незграбними кінцівками. Подумки попрощавшись з життям, я чекав, поки довгі пальці зімкнуться на моїй шиї, але не добігши до нас всього пару метрів, і почувся тріск, і воно впало на землю. Його зупинив ланцюг, який ми відразу не помітили. Тварюка впала на спину, почала кричати і бити руками по бетонній підлозі. Взяла в руки ланцюг і почала його гризти, але метал не піддавався. Падіння істоти вивело нас зі ступору, і ми спочатку неспішно, а потім з усієї сили вискочили на вихід. Бігли ми досить довго і заспокоїлися тільки коли прибігли до під'їзду. Не сказавши ні слова один одному, ми вирушили по домівках. Ми були занадто налякані, щоб обговорювати побачення. Забігши додому, я відразу ж забився в свою кімнату. На щастя, мати ще не було з роботи, і вона не побачила моє перелякане бліде обличчя. Усю ніч мою голову не покидали думки. Хто це був? Хто прикував його? На ці питання я не зміг знайти відповідей, і так і пролежав до самого ранку. На наступний день з Толіком ми не розмовляли, а Вітю я взагалі не побачив в школі. Після уроків, коли я намагався якомога швидше дійти додому, Толік наздогнав мене з натовпом старшокласників. Вони вважали Толіка базіколом і не повірять йому, якщо не переконаються особисто в правдивості його розповіді. І він прийшов до мене з проханням відправитися з ним. Я довго відмовлявся, але він сказав, що я лише постою поруч дверима на вулиці. Заходити всередину мені не потрібно. І зрештою я погодився.
Дійшовши до будівлі, я, як і було обумовлено, залишився ззовні, а хлопці вирушили вниз. Чекав я їх недовго, усього хвилин 5, як хлопці піднялися назовню і почали кепкувати столика. Істоти в кімнаті не було, там висіли лише порвані кайдани. Повернувшись у двір, під знущання старших хлопців ми побачили, що біля Вітяного під'їзду стоїть поліція. Як пізніше мені сказала мати, Вітя вночі втік з дому, причому зробив це через відкрите вікно на другому поверсі. Через тиждень зник Толік, він не повернувся з тренування. По нашому дворі поповзли чутки про маньяка, який краде дітей, і батьки перестали випускати нас на вулицю. Через місяць ми переїхали в інше місто, і я почав потроху забувати ті події, котрі зі мною трапилися. І ось, я вже студент. Живу в гуртожитку, і мої сусіди вже тиждень скаржаться на те, що хтось ходить під вікнами та гримить ланцюгами. Здається, воно знайшло мене. Дослухав історію до кінця? Дякую тобі. Допоможи автору поширити український контент своєю вподобайкою, підпискою та коментарем.